російських строковиків, які таки вижили на крейсері «Москва», хочуть знову відправити в Україну. За даними їхніх рідних, моряків закинули на сторожовий корабель «Ладний», котрий 30 червня планують залучити до російських атак у Чорному морі. Примітно, що судно далеко не ладне. За словами батьків строковиків, корабель фактично дихає на ладан, якби це іронічно не звучало, та потребує капітального ремонту. У листі до військової прокуратури Комітету солдатських матерів уповноваженого з прав людини рідні 49 моряків благають про допомогу. Нагадаємо, росіяни в обставинах секретності підняли з затонулого крейсера «Москва» трупи, документи та прилади. Деталі трагедії донині під грифом «таємно». Також Кремль відмовляється визнавати загибель десятків моряків крейсера. От цікаво, матері, дружини, там сестри цих військових, яких знову хочуть відправити на вірну загибель, вони б категорично проти. Цікаво, що просто з цього приводу говорять самі військові. Чи готові вони після того, як ледь не позбулися своїх життів, знову іти, знову без особливої особистої мети, без особистої мотивації відступити, якісь там плани свого цього скаженого пса, який сидить в бункері.